В Угорщині триває пошук уцілілих після аварії туристичного катера. Напередодні пізно ввечері два судна зіштовхнулися на Дунаї у центрі Будапешта. В результаті аварії загинули семеро. 21 людина зникла безвісти. Усі подробиці далі. Трагедія сталася у самому серці угорської столиці. Камери стеження зафіксували, як прогулянковий човен з туристами-іноземцями дістався мосту на Дунаї поблизу будівлі парламенту і раптом врізався у величезний круїзний лайнер. Катер перевернувся і пішов на дно за 7 секунд. За нашими даними, на борту було 35 людей, двоє угорці – це капітан і його помічник. 33 громадяни Південної Кореї, з них двоє гіди, решта – туристи. Сімох врятованих відправили до лікарень, з води дістали 7 тіл. Ще 21 людину шукаємо. Того вечора у Будапешті дощило. Негода вже кілька тижнів гостює у місті. Дунай став повноводним, течія сильнішою. Хто опинився за бортом, швидко пішов за водою. Пошукові роботи безперервно тривають уже майже добу. На найвищому рівні відреагували на інцидент у Південній Кореї. Прем'єр-міністр збирається в Угорщину. Президент скликав термінову нараду. Прошу департаменти застосувати усі свої дипломатичні канали для співпраці з угорським урядом задля ретельного проведення пошукової операції. Наш уряд співпрацюватиме з угорськими колегами в розслідуванні цього інциденту. Шкодує про трагедію і туристична компанія, що відправила корейців подивитися стародавнє європейське місто. Щиро прошу вибачення в усіх постраждалих унаслідок інциденту, родин жертв і постраждалих, а також у тих, кого шокувала ця ранкова новина. Висловив співчуття і прем'єр Угорщини, а місцева поліція почала розслідування. Уже триває кримінальне розслідування з залученням фахівців, які допоможуть встановити, що саме сталося. За попередніми даними, саме туристичний човен з невідомих причин звернув з курсу і врізався у круїзний лайнер. Поліція обстежила пасажирське судно і допитала екіпаж. Подробиць поки що не розголошують. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». І вже з'явилася інформація, що капітан лайнера, у який із невідомих причин врізався туристичний човен, українець. Це підтвердили і у вітчизняному МЗС. Про нього колеги відгукуються як про відповідальну людину та справжнього професіонала.